На честь усіх працівників культури та майстрів народного мистецтва, які 9 листопада відзначають своє професійне свято, в міському палаці культури відбулись урочисті заходи. Зокрема, тут пройшла вже традиційна виставка авторського мистецтва «Зроблено з любов'ю», на якій майстри Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного та інших міст області представили свої вишукані роботи. Оригінально виконані іграшки, картини, мережево, прикраси та навіть солодощі. Офіційну урочисту програму відкрив губернатор Геннадій Москаль. Дозвольте мені від Луганської обласної державної адміністрації, від українського уряду, від президента України щиро поздоровити вас з професійним святом – День працівника культури і майстрів народного мистецтва. Побажати вам тільки творчих удач, творчих успіхів і хочу сьогодні ще висловити жаль, що, на жаль, під час військових дій у нас на окупованій території залишилось дуже багато театрів, музеїв, картинних галерей, бібліотек, прекрасний симфонічний оркестр, філармонія. І то, що разом було зроблено луганчанами, на жаль, війна роз'єднала. Але ми впевнені і живемо з надією, що всі ті заклади культури будуть скоро загальним надбанням жителів Луганської області. Листи подяки облдержадміністрації Геннадій Москаль вручив керівникам відділів культури області – Ірині Бандуровій, Кристині Бойковій, Олені Деркач, Кристині Єфімченко, Ольгі Козловій, Ірині Коломак та Людмилі Ткаченко. Приймали привітання та подяки від обласної влади й інші працівники культури регіону. Подарунком для усіх став виступ народного ансамблю бального танцю «Еврика» під керівництвом Сергія Кулакова, який просто таки зірвав бурю оплесків. Та на цьому урочистості не завершилися, адже в Сєвєродонецьку чимало працівників творчої сфери гідні високих нагород. Вважаємо роботники культури і майстра народного творчества. От всей души желаем вам вдохновения, успехов в реализации проектов, оптимизма, благополучия и согласия. Пусть вашими усилиями культурное наследие Сєвєродонецька бережно хранится и приумножается, становясь для нынешних и будущих жителей нашего города источником вдохновения. С праздником вас! Грамоти виконкому міськради отримали відомі у місті творчі особистості – Володимир Важколуп, Лілія Головко, Михайло Котов, Віра Кулакова, Олена Мунтянова, Сергій Піоваров, Олена Ромас та Олена Стояновська. Після офіційної частини свою творчу програму гостям свята представив ансамбль пісні й танцю Міністерства внутрішніх справ України в Луганській області «Патруль». Щоб добрий попутний вітер наповняв паруса корабля, я дарю всім влюбленим на світі ромашкові поля.